у Конотопі невідомий напав на депутата міської ради. У п'ятницю, 20 жовтня, у місті Конотоп Сумської області на автостоянці було скоєно напад на депутата Конотопської міської ради, фракція «Батьківщина», Сергія Тягнія. У коментарі «Уніан» голова Конотопської міської партійної організації «ВО Батьківщина» Юрій Марченко повідомив, що невідомий відчинив двері автомобіля, в якому сидів депутат, та почав його бити руками і ногами. Загалом чоловік наніс близько 20 ударів та втік. За його словами, Тягній сам викликав швидку допомогу. Лікарі діагностували у нього струс мозку, закриту черепно-мозкову травму, тріщину черепа, розтрощення гайморових пазух, ушкодження ребер та інші травми. У партії заявили, що напад на Тягнія скоєно через його активну депутатську діяльність. Особистих ворогів у Тягнія немає. Тож я сказав би, що напад на 90 скоєно через його активну депутатську діяльність. Сергій працює юристом і в міськраді завжди виступає з позиції права. Очевидно, це подобається не всім, наголосив Марченко, додавши, що Батьківщина представлена в Конотопській міськраді двома депутатами. У поліції міста додали, що проінформовані про напад на депутата міськради, однак потерпілий поки не писав заяву. Нагадаємо, що у Харкові двоє невідомих жорстоко побили депутата місцевої облради від самопомочі Дмитра Булаха. За матеріалами сайту news.gr.com.